Легкий, невимушений, цікавий танець Лінді Хоп приваблює поціновувачів з усього світу. І сьогодні ми запросили до нашої студії фахівців, спеціалістів, тренерів з цього направлення. Трошки більше дізнаємось про нього. Отож, в нашій студії Денис Потомахін, тренер з Лінді Хопу, Марія Винарська, танцюристка, співорганізаторка різних фестивалів. Я знаю, що ви багато займаєтесь і направленням танцювальним, і взагалі така організаторська робота. Все разом. Тож, Лінді Хоп, наскільки це цікаво? Танець, і чи можна сказати, що от він зараз заполонив, що його зараз багато, і в деяких, можна сказати, частинах він навіть перевищив популярні танці, які вже на сьогодні ми знаємо, які відомі. Ну, наприклад, бальні там, наприклад, так? Будь ласка, хто з вас? Хто почне? Можливо, я почну. Так, я хотіла сказати, так, що насправді це була би мрія, щоб він заполонив, тому що танець все ж таки більш нішевий. Ну, він дуже класний, популярний, але ще не має такої загальної популярності, як, наприклад, там сальса. І тому ми насправді займаємось популяризацією і хочемо винести його на вищий рівень, щоб більше людей цікавилося і приходило. Тому так, ну це танець, який колись зародився, так, а зараз він відновлюється, і з'являються нові елементи, там можна з новим виконанням його показати, тобто станцювати так, щоб було легко, щоб привітно він показався на наш погляд, так, і щоб захотілося танцювати разом з вами, так? Денисе, ви танцюєте давно? Мабуть, 6 років. Там. Ну, це вже так достатньо, 6 років. Це вже можна бути професіоналом танцюристом, ну, а ви тренер, так? Тобто... Але є люди, які за 2 роки, 3 становляться дуже крутими танцорами. Від чого то залежить? Що треба розвивати? Мабуть, база якась з дитинства, це частіше дівчата, їм це зручніше танцювати. Та якийсь опит других танців. Лінді Хоп, наперше, це вміння танцювати і другі стилі, і приносити щось нове у лінді-хоп. А що, які, це змішання стилів, так? Які ще танці можна з'єднати, щоб вийшов лінді-хоп? Ну, з одної сторони, більшість танців вийшли з лінді-хопу. От хіп-хоп – це вийшов з лінді-хопу, соло-джазу. Далі кей-поп пішов з хіп-хопу, і розвинення всяких хаосів теж йде, як розвинення музики. Був джаз, він, музика упростішила, хтось там додав якийсь новий стиль. Розвивалась музика, розвивалась танці. Але зараз лінді-хоп, хоч він і співосновник багатьох стилів, в нього можна принести якісь нові рухи з хіп-хопу, якусь свою імпровізацію. Те, що ти Бачимо, як це виглядає трошки. Ось помітно, що як люди танцюють, дуже легко рухаються. Дуже легко. Балуються, кажуть. А ви теж так само ставитесь до цього танцю? Так, це розвага, це гра, це гра, це спілкування, взаємодія, імпровізація. Це імпровізація, це основа цього танцю насправді. Є базові рухи, звичайно, всі їх там вчать, але потім ця комбінація... Ой, як гарно! Ось так, да, ми тільки що побачили, що класно, там ці елементи змінюються, і якщо партнер починає, партнерка може підхопити і продовжити, то взагалі очима. Супер. Гра всім, очима навіть можна танцювати, там, колінами, всіми частинами тіла. Да. І скільки ми бачимо поціновувачів з різних частин нашої земної кулі. До речі, зародився ж він не у нас, так? Так, звідки? Цей танець народився в Америці в 20-х роках. Це був такий мікс афроамериканських народних танців та поєднання з європейськими структурованими танцями. І він був дуже популярний в 20-40-ві роки, але потім якби загубив свою популярність і відійшов на другий план. Почалися інші стилі, там такі як рок-н-рол, наприклад. Але, на щастя, в 80-х роках ентузіасти, які зацікавились цим танцем, віднайшли історичні записи і віднайшли людей, які танцювали ці танці ще в 20-х, вони були живі, на щастя, і відродили
народили цей танець от просто з попелу, як то кажуть. Ну, як добре, так, бачите, скільки можна знайти всього. І ми, мабуть, багато чого забуваємо, але ж проходить час, і ми хочемо додавати якісь нові елементи, можливо, сучасне бачення цього танцю. Тут все за класикою, чи з'являється щось нове? От зараз танцював, він тренер по хіп-хопу, і він добре у нас виставив на фестивалі, не підготовуючись, станцював під джазову музику, хіп-хоп. Ні, ну, в принципі, я б сказала, що танець достатньо автентичний. Тобто, якщо ми порівняємо там старі записи і нові, досить схоже, бо елементи ті самі. Тобто, це було саме відновлення класичних елементів цього танцю. І зараз продовжується це використовуватися як база, але так, звичайно, думаю, кожен, якби, тут всі автори свого танцю, насправді. Кожен може щось додати від себе, може хтось додає сучасний елемент. Це навпаки класно, тому що людина формує свій стиль. Тобто можна мати базу, так? Але кожна людина – це автор свого автентичного індивідуального стилю, в принципі. От бачите, ми трошки довго звикали до бально-спортивних танців, наприклад, так? Коли є судді, є чітке виконання, і якщо ти там десь неправильно щось зробив, все, тебе засудили, ти вже не маєш права далі продовжувати, так як тобі хочеться. Тобто дозволити собі таку імпровізацію могли лише там танцюристи з світовим ім'ям, які можуть і тон задавати. А так, якщо ти просто звичайний танцюрист, ти не маєш права цього робити. Ну тут виходить, тут, на щастя, да. Не спорт. Не спорт. Тут, звичайно ж, також є змагання і є критерії, по яким судді вирішують, чи ти гідний представник чи ні, але, наприклад, як такі моменти, як артистизм і якась власна подача, це теж один з критеріїв, який тебе до перемоги може наблизити. Тому так, тут більше свободи. Костюми, я дивлюсь, що вони теж відтворюють ту атмосферу 20-30-х років, коли в дівчаток такі були сукні гарні. Взуття – це обов'язково якесь танцювальне чи можна довільне? Довільне, мабуть. В принципі, довільне. Насправді є спеціальне взуття, є декілька спеціальних фірм. Я от насправді зараз така подумала, ой, я вже танцюю 5 років, маю себе нагородити класним взуттям. І почала дивитися різні туфлі для цього. Але можна танцювати і в звичайному взутті. Можна і в кедах, і в кросівках, мокасинах. А я бачу, до речі, дуже часто дівчаток такі дуже гарні зачіски, якісь там такі ретро особливі. І під цей стиль такі ж мокасини, наприклад. Тобто дуже гарно виглядає в поєднанні. І здається, що така легкість, вона повторюється, і її ще більше стає. Дуже такий повітряний танець. Він багато елементів виконує, аж десь на висоті, дуже багато підтримок, переворотів. Це вже, мабуть, заслуга партнера. Партнерові треба тримати дівчину. На звичайній вечірці немає таких підтримок. Ну, так, в соціальних танцях це коли вечірка, наприклад, то краще не використовувати підтримки чи такі активні рухи, тому що це небезпечно і не сплановано. Тому більше... Дівчина може неочікувано. Ні, навіть не дівчина, а ті, хто навколо. Тому страждають усі. Різний рівень. Да. Ми танцюємо і розмовляємо, але не про танець. Ти знаєш цей рух? Давай його зробимо. Ні, ми такого не робимо. Краще підтримки виконувати номерах, там. Ми чувствуємо рівень партнерши і танцюємо, намагаємося розкрити її, себе, просто порадуватися у танці. Але коли є соревнування, змагання, то ми повинні викластись на всі 100, повище підкинути партнершу. Ну, підкидати треба, так, на змаганнях? Можливо, якщо ти вмієш, якщо сильно, то так. Це не обов'язково, але це додає фішечку якусь. Це драйв, це екшен такий. А немає постійного партнера? От мене це здивувало. Соціальні танці... Це дуже круто. Ну, вони взагалі такі, що є партнер, є партнерка, якось пара закріплена, і вони вже повинні бути разом. А тут, виходить, всі змінюються. Це занудно разом. Ну, свобода спілкування. Це дуже круто, тому що з новою людиною кожен раз це нова історія. Геть новий танець, нові відчуття, нове спілкування. І це дуже круто, тому що ти, ну, якби розширюєш своє коло спілкування і...
Я кайфую. А ти, Денис? Так, і ти можеш один приїхати в другий країну світу, в другий город, місто і прийти на вечірку без партнера чи партнерши і знайти нових друзів, потанцювати, і ти не скований. Ти один, ти цілий. Ну такого немає, що стоїш десь там під стінкою, там ні, чекаєш. Ну, я стоїш з віскі і дивляшся, кайфуєш. Але, наприклад, от я помітила, якщо ти сам танцюєш, просто ти любиш музику, там качаєшся під музику, то тебе помічають партнери і о, ця дівчина хоче потанцювати. До речі, один стоїш, танцюєш, лінді-хоп – це не тільки парне танець, але й соло. Так, тому ти, якщо наскучив партнером, можеш сам потанцювати соло-джаз. Так, да, бо я напрям соло-джаз. Це, в принципі, ті самі рухи, більшість дуже схожі, але ти їх можеш виконувати самостійно. Як добре, це ж треба. Так. Хочеш – танцюєш так. Сам, хочеш – з партнером. Повна завжди, свобода. Так, партнери – це завжди була проблема. Ну, де б ми не були. Ну, є ще великий плюс – немає постійного партнера. Тобто, лідером є той, хто веде. А, якщо так, дівчина може захоче вести. Повести, вона може так. Вести. Є такі дівчата, які вчать чоловічу, так, як чоловічу нас, партнерську партію, вибачте. Дуже вже новий світ і гендерні кордони розмиті. Да, і парні з партнями танцюють, і дівчини з дівчатами. Да. І є поняття лідер і фоловер. Так. Ага. Це як ролі. Ага. Ну, ви ж знаєте, хто з вас ні, хто? Ну так, звичайно. Танці. Наприклад, там... Я дорозумовляю. Післявоєнні роки Другої мірової багато дівчат були вечірки в Америці тільки там дівчач. Угу. Хлопці, які танцювали цей стиль до війни, вони танцювали на вечірках у коли служили, мабуть, у фільмах багато бачили, які хлопці морської одяги. Ну, ой, класні такі, танці. Якісь... Морячка звідти пішло, пішли ці вони танці. Танцювали парня з парнями. Але так. Коли приїжджали на берег, вони треба ж, як вони тренувалися? Тренувалися з парнями. А то вже на березі дівчата їх зустрічали, юбочка, вони танцювали з ними. Ну, тобто не було розмиття, і це було не якесь, що це таке. Це було нормально, це було життя. Треба... Люди обожнювали свій танець. Їм було безразлично. Я можу підтвердити, я танцювала з дівчатами. Це так само класно, весело. Головне – любити музику, кайфувати від рухів. І, в принципі... Ну, якщо ти просто сама по собі така людина. Але ж можна себе розкрити ще. Ось, зняти з себе всі заборони і прийти на таку вечірку. До речі, на вечірку пускають непрофесіоналів? Чи можна прийти просто так? Звичайно, можна дуже відкрите ком'юніті. Можна прийти просто подивитися, там, можна спробувати. Взагалі в лінді-хопі дуже класні люди. От я хотіла б сказати, що вони відкриті, вони добрі. Ну, от більшість, кого я зустрічала, не знаю нікого неприємного, я б так сказала. І тому так, приходьте всі на вечірки. Ну, тільки вечірки. Я спочатку можу потренуватися, хоча так, б трошки елементів вивчити, щоб там так, не бути... Так, базові, там якісь так, пару кроків. В Дніпрі тренер танців, у нас спілка називається Jet Cats. От, і... Приходьте до мене на заняття, навчимо, потім вечірки, фестивалі. Все є, так, і вечірки, фестивалі. Який от максимум можна досягти? Що? Ти можеш бути тренером, чи ти можеш їздити по світові, показувати своє вміння? Немає границі у людей. От, якщо ти хочеш, це буде. І я до того, що ще можна, наприклад, так викладати, можна бути, як зробити шоу-балет, наприклад, в Києві є такий дуже класний колектив, це поєднання джазових музикантів і танцівників таких топових. І вони зробили прям шоу, називається «Епоха джазу», і це дуже видовищно, дуже атмосферно, і воно тебе, ти опиняєшся в тих атмосфері 20-х років і забуваєш, де взагалі, який зараз час. Вікові обмеження, чи існують? О, ні. Просто, в нас взагалі немає ніяких обмежень, просто максимально вільно. Треба зруйнувати обмеження у своїй голові, а потім ти... Правда, це перше. Я знаю, от я танцювала там партнери 57 років, 60, вони дуже класно танцюють, вони активні, вони радіють там.
Ну, я бачила це... теж дідусь і бабусю, наприклад. О, це так приємно дивитись. Це відома пара, якщо ми про них, це так, з Німеччини відома пара, вони давно танцюють, і вони, да, і просто розумієте, вони не просто якось там роблять зноску, що ну, вони вікові, там щось рухається, вони класно танцюють. Вони танцюють, досі, так, вони розуміють один одного. Так, ну це профі, це класно. Ну, я не знаю, чи вони танцювали все життя, чи, можливо, прийшов... Мабуть, ну, вони довго танцювали, так, я про них дивилася, вони в цьому давно. Ось є дуже швидкі рухи, а є трошки такі уповільнені. Ага. Чи є розділ від за направленням, можливо, так, якось? Є великий. Раз. Там лінді-хоп, взагалі, це немножко запутано. Хтось називає свінг-денс танці. Да? Свінг, як свінгова музика, ну, свінг-джаз. І рухи свінгові теж. І рухи на кач. Кач-баунс, це кач, свінг-кач, музика теж на кач музикального акценту. І от свінг-денс називають лінді-хоп. Насам це одне і те ж. Але лінді-хоп, ну, дуже... Я казав, що музика розвивалась і танці розвивались. Тож був джаз, є свінг-денс музика, там є музика кантрі, є навіть кантрі танець. Там є блюз-музика, є блюз у нас танець, дуже дуже такий слоу. Ну, він ж буде тоді повільний, так, зовсім інше. Але це теж у нашому стилі, це, можна сказати, лінди-хоп-тусовка все. Ну, це така, як під такою парасолькою свінгових танців, але там є різні напрямки. Так. Вони близькі, елементи близькі, але, наприклад, там настрій і темп відрізняються. Лінді-хоп, він такий більш активний, веселий, а блюз – це такий більш ліричний стиль і повільний, і там не треба поспішати. Ну, треба засвоїти усі напрямки, мабуть, так? Якщо ти хочеш бути професіоналом. Не обов'язково, насправді. Людина може бути профі в чомусь одному, а пробувати до душі інші стилі. Я розповім, в чому фішка. Да? Тобто ми маємо різну музику, різні танці. Блюз. Допустим, Чарльстон є музика, да? Є Чарльстон. Є там електросвінг, у нас є сучасний електросвінг-танц. Є бальбо. І лінді-хоп може міксувати всі такі міні-стилі, і ти в лінді-хопі можеш приміняти і блюзові рухи, і чарльстон, і фастові якісь. І ти можеш за один танець в одну пісню вмістити якісь різні рухи, стилі танців з різних таких кусочків лінді-хопу. По суті, лінді-хоп – це мікс усього, мікс така от. Ну, знаєте, такий настрій піднявся. Я просто слухаючи вас навіть, взяла, от, мабуть, енергетику від лінді-хопу, тому що це от все, що ви говорите, в захваті. Це ви ще не танцювали. Це ще так. Я собі уявляю, як ще було б. Тобто, мені здається, що просто прийти, подивитися, спробувати, станцювати разом з вами, і так. Вже приходьте. Вийдеш звідти іншої людини. Абсолютно. Це настрій так і є. Підіймає. Терапевтичний дуже ефект має. Так, а наш так, час це взагалі дуже потрібно, лікує, тому добре. Що ми сидимо в закритих так. приміщеннях і хочеться вийти вже. Зараз багато онлайн-курсів да, дівчата проходять. До речі, проходять. От я, наприклад, танцюю онлайн з київськими вчителями, це дуже класно, якість не падає, я навпаки радію, вдома. Що... Так, я просто через Zoom там підключаюся, тому раджу теж це спробувати, якщо, наприклад, ви там боїтеся, що вас побачать, вчіться вдома трошки, так. а потім виходьте в люди. А ще хотіла сказати, що в нас є не тільки вечірки, ну, тобто це теж вечірки, але вони на відкритому повітрі, open-air. Коли тепло стає, то, можливо, там хтось нас бачив на набережні, ми частенько буваємо. Тому от це теж така антипандемія на зустріч на вулиці. Дуже хочеться, щоб ми вийшли з того пандемічного стану нарешті, так, і влітку зустрілися вже на набережні, і всі разом потанцювали. Гарненько. Так, я вам дуже дякую, що прийшли дякую сьогодні, вам. Підняли настрій. Насправді, дякую на цілий вам. День. І хочеться вам теж його віддати трошки того тепла. І, ну, і справді, щоб дякую. Люди приєднувались до вас більше, і більше щасливих людей ставало нас ми хоча б в нашому навчимо. Місті. Так. Зробимо. Добре. Дякую. Все, чекатимемо наступного добре, разу, дякую. А ми зустрінемось за декілька хвилин.